Тим часом в Одесі правоохоронці затримали групу осіб, які вимагали в людей гроші. Під час останнього інциденту правопорушники на автомобілі вивезли потерпілого за межі міста. Там під дулом пістолета стали вимагати в нього $500. Про це поліції повідомив потерпілий. Розповів, що до нього зателефонував знайомий і запропонував поїхати випити пива. Той погодився, і коли приятель приїхав не сам, а з двома незнайомцями, нічого лихого не запідозрив, а дарма. Деякий час на машині чоловіки кружляли містом у нібито пошуках підходящого бару. Однак якусь мить опинилися вже за межами міста. Незнайомці дістали зброю і стали вимагати в чоловіка гроші. Втім, оскільки в нього при собі такої суми не було, вимагачі відпустили чоловіка. Ними виявилися 23-річні та 27-річні мешканці міста Одеси, які були раніше вже засуджені. В теперішній час Суворовським відділом поліції за вказаним фактом розпочаті кримінальні провадження за ознаками злочину, передбаченого статтями 146, 187 та 189 Кримінального кодексу України. Вказані особи затримані в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Їм повідомлено про підозру в скоєнні вказаного злочину. В теперішній час вирішується питання щодо обрання запобіжного заходу.